Зараз ми знаходимося на демонстраційному полігоні Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколаєвича Ремесла. В якому стані озимі культури? Як проходить посівна 2023 року? З такими запитаннями ми звернулися до директора Миронівського інституту пшениці Олександра Анатолійовича Демидова. Олександр Анатолійович, традиційно ми цієї пори зустрічаємося з вами на полігонах Інституту пшениці. І от на сьогодні який стан і озимих культур, ну і звичайно, що висіяно, що ще в планах таке. Дуже багато питань зразу. Дякую за запитання. Я хотів би перш за все сказати, що минулий рік був складний для нашого колективу, для всього інституту, так як в цілому для нашої держави. Ми у минулому році взяли досліди інших наукових установ, які сьогодні знаходяться на окупованій частині нашої території, нашої України. Але ми спрацювали позитивно. На жаль, погодні умови, які були минулої осені, не дали можливості засіяти той клан пшениці в цілому по Україні. Це і території, які були зайняті, і погодні умови, десь 1,5 мільйона не було досіяно. Але ми всі радіємо тому, що була така зима, що вона дала можливість Україні вижити, жити, далі процвітати і нашим Збройним силам, всім тим, хто знаходиться сьогодні на передовій. Якщо говорити за цей рік, я хотів би наголосити, що фактично ми реалізували все насіння ярових культур, тому що той клин, який недосіяний був озимою пшеницею, максимально засівали наші партнери, виробники ярої пшеницею, ярим ячмінем. І сьогодні фактично реалізовано повністю 100%. Крім того, закладені полігони у більшості регіонів, там, де знаходяться наші бази господарства, наші наукові установи. Не буквально десь два тижні тому ми були в Миколаївській області, державне підприємство «Агрономія», дякуючи президії академії, було передано теж у Миронівський інститут пшениці. Ми дивилися, там сьогодні стан задовільний. Ми не будемо говорити, що він набагато кращий. Завжди, коли будемо збирати, будемо дивитися. І, звичайно, та озима пшениця, де ми проводимо досліди, де ми брали моноліти, вона в цілому знаходиться сьогодні в задовільному стані. Хотів би сказати, що в цьому році організовано проводиться у нас посівна кампанія. Ми повністю вже висіяли ярі пшениці, ми полігон висіяли, ми селекційний матеріал висіяли, ми в минулому році озиму ячмінь, озиму пшеницю теж висіяли. І в минулому році ми теж декілька сортів передали на сортове пробування, тому що життя не зупиняється, продовжується безпека країни, це перш за все. Хотів би сьогодні відмітити, що науковці працюють набагато відповідальніше, аніж раніше. Сьогодні є питання, які ми вирішуємо і допомагаємо Збройним силам України, тому що від них все залежить, і Богу молимося на них, і знаємо, що Україна переможе, що все буде добре. А наш колектив як працював, так працює. Я думаю, що саме головний продукт наш – це нові сорти, які сьогодні будуть задовольняти наших виробників, наших фермерів, наші агропідприємства, тому що коло збільшується. І, на жаль, останні два роки ми не проводимо дослідження у країнах Європи, тому що перед цим ми працювали з прибалтійськими державами – Болгарія, Угорщина, Казахстан. Але ми все це відновимо після перемоги, і я вважаю, що все буде добре. Чудово. Олександр Анатолійович, ну, звичайно, у нашій зустрічі не можемо не привітати вас із особистою такою вагомою подією, тому що 28 квітня ви були обрані академіком Національної академії аграрних наук України, і це дуже почесне таке звання, ваші досягнення. От що ви можете сказати з цього приводу, що ви почуваєте і наскільки це важливо для вас? Да, я дуже дякую за привітання, але я хотів би сказати, що для цього робилося останні 9 років. Це, по-перше, кадровий потенціал інституту. Ми відкрили аспірантуру, за цей період було захищено 3 докторських, за цей період було захищено більше 15 кандидатських. І моя мрія була, щоб у нашому інституті або вже закінчили аспірантуру, або навчалися.
От в цьому році буде прийом, ми вже на заочно прийняли 3 чоловіка і ще 2 чоловіка стаціонар, але це наші працівники. Фактично сьогодні усі в нас навчаються або закінчили. Тому що коли я прийшов сюди працювати, всі говорили, яка аспірантура, яка спецрада, але сьогодні це є. І головне – це кадри. І головне, що не я отримав, це отримав інститут, це отримав наш колектив. Тому що Миронівський інститут всесвітньо відомий. У минулому році було 110-та річниця заснування інституту. Мені приємно, що було виїзне засідання президії академії на чолі з академіком Гадзелом Ярославом Михайловичем, члени президії, колеги наші з інших регіонів. Вони побачили, як ми працюємо. У нас прекрасний був полігон в минулому році, тому що ніхто не думав, що таке трапиться лихо. Був голова комітету, народні депутати із аграрного комітету, мені дуже приємно, місцеві представники органів влади. Вони оцінили роботу всього нашого колективу. І, мабуть, заслуга тільки колективу, всього колективу. І сьогодні кожному з наших працюючих приємно, що все-таки є академік, який працює в цьому колективі. Я думаю, саме головне, щоб у нас не один був академік, а декілька, тому що я мрію член кори, щоб на наступних виборах 2-3 обрали іменно з Миронівського інституту, тому що це історія, це лице Миронівського краю, та й лице, я думаю, всієї держави. Зараз ми знаходимося на селекційній частині Інституту пшениці і хочемо запросити до розмови Гумніка Олександра Володимировича, завідувача лабораторії селекції озимої пшениці, кандидата сільськогосподарських наук. Олександра Володимировича, скажіть, будь ласка, наскільки ми дивимося, що це, звичайно, озимина і в якому вона стані, що можна сказати, як перезимувала, тому що зима була не дуже типова для нас, ну і що сьогодні робиться? Так, якщо взяти кліматичні умови, які сьогодні створюються в Україні, вони надзвичайно специфічні. Для виробничника це є певні проблеми для вирощування високих врожаїв, але для селекційної частини це унікальні роки, які дають можливість із асортименту створеного матеріалу вихідного, саме по пшениці озимі, відібрати найбільш адаптовані майбутні сорти, от які швидко будуть заполоняти аграрний ринок України, тому що фахівці Миронівського інституту пшениці працюють сьогодні над створенням сортів морозостійких, зимостійких, високоврожайних, з високими показниками якості зерна. І ті кліматичні умови, які створює нам сьогодні природа, плюс розум і талант миронівських науковців, буде в майбутньому давати шедеври світової селекції для аграрного ринку не лише України, а й всього світу. Ну, звичайно, хочеться попитати і за сорти, на які сьогодні звертається особлива увага. Зрозуміло, що кожен сорт потребує уваги, потребує роботи, потребує такої копіткої праці, яку робить науковець, але ж є пріоритетні. Так, я з вами дуже погоджуюся і підтримую ваш вислів, тому що кожного року ми випускаємо новинки. Новинки, які, скажімо так, є найбільш адаптованими, які є найбільш пристосованими, по-перше, до кліматичних умов, до тих технологічних операцій і заходів, які сьогодні проводять наші аграрії, починаючи від, скажімо так, дрібного фермера і завершуючи крупними компаніями. Сьогодні ми створили сорти універсального типу з інтенсивними технологіями, які формують і здатні формувати в будь-якій частині України високий рівень урожайності з відмінними хлібопекарськими якостями. Перелічувати усі сорти не стану, але скажу сьогодні останні наші новинки, які занесені в державний реєстр. Ось буквально ми вже отримали свідоцтво і можемо поширювати. Це міп Ніка, це міп Феєрія, це міп Роксолана. Вони будуть представлені на полігоні в цьому році. А із тих сортів, які сьогодні вже широко застосовані у виробництві, це міп Асоль, це міп Дніпрянка і багато-багато інших сортів, які сьогодні щорічно будь-який аграрій нашої точки України може завітати до нас, і науковці, спеціалісти дадуть детальний опис і детальну технологію для вирощування того чи іншого сорту.
Ми перед цим були на ділянках озимих культур і зараз перейшли якраз на ярі культури. Про стан цих посівів та про те, що далі планується, нам повідомив Сироштан Андрій Анатолійович, завідувач відділу насінництва та агротехнологій. Будь ласка, Андрій Анатолійович. Дякую. Ну, ми всі бачимо, що в цьому році, які склалися весною погодні умови, затяжні дощі, і приходилося як всім аграріям, так і Миронівському інституті пристосовуватися до посіву ярих культур. На даному полі ми бачимо, закладено полігон ярих культур Миронівської селекції та Носівської дослідної станції, більше 30 сортів ярих культур. Також представлені тут сорти, новинки, як ярого ячменю, ярої пшениці, овса, третікале ярого, ну і інших культур. Зараз в Миронівському інституті також закладені досліди по ярих культурах, як Миронівського інституту, так і інших установ Національної академії аграрних наук. Також на даному полі ми бачимо, що стан рослин знаходиться в доброму стані, незважаючи на погодні умови, які склалися. Також в Миронівському інституті пшениці продовжується посів інших ярих зернових культур, пізніх культур, готовимо попередники під озиму пшеницю. Андрій Анатолійовичу, цьогоріч весна була дуже дощова, і навіть сама посівна не могла вибудувати графік, який був необхідний. Але так чи інакше вона відбулася. От наскільки такі дощі, наскільки вони корисні? Безперечно, запаси продуктивної вологи в ґрунті завжди корисні для розвитку як озимих, так і ярих культур. На даний час ми бачимо, що в посівному гіметровому шарі ґрунту знаходиться більше 120-140 мм запасів продуктивної вологи. Це, будемо казати так, добрий показник для розвитку ярих пшениці. Але в такий період весни, будемо говорити, що особливо важливо зберегти ці запаси вологи і різними агротехнічними заходами. Тому рекомендуємо виробничникам в короткі терміни зробити посіви і застосувати всі агротехнічні заходи для збереження вологи в ґрунті. Також в Миронівському інституті закладено нові сорти розсадників розмноження вищих репродукцій, як ярого ячменю, так і ярої пшениці. Так що в цьому році ми надіємося, що будемо забезпечені насінням високих репродукцій ярих культур і запрошуємо всіх аграріїв до співпраці з Миронівським інститутом пшениці. Дякую.